Агробізнес. Сьогодні в програмі. Зона вільної торгівлі між Україною та ЄС відкрила більше можливостей для європейських фермерів, ніж українських. Докладніше через кілька хвилин. А далі незмінна традиційна рубрика «Будь сильним». Міцність та надійність сільгосптехніки французького виробництва вражає. Вже більше року діє зона вільної торгівлі України із Євросоюзом. Проте опанувати ринки країн ЄС повною мірою українським аграріям поки що не вдалося. Причин цьому декілька. Наявність квот, відсутність належної сертифікації деяких категорій вітчизняної продукції та тривале запізнення із модернізацією процесу виробництва в цілому. Наша аграрная продукция продвигается на европейские рынки с очень большими сложностями и расходами, потому что для того, чтобы экспортировать, допустим, молочные продукты, нужно пройти специальную сертификацию производства и продукции. И очень ограниченное количество украинских предприятий смогли такую сертификацию пройти. Через неналежну якість посісти впевнені позиції на європейському ринку не може, зокрема, молочна продукція. Система виробництва вітчизняної молочки не дотягує до світових стандартів. Через це мало кому з українських виробників наразі вдалося отримати європейську сертифікацію. Украина дала, взяла на себя обязательство вообще торговать с Евросоюзом на основе технических регламентов и стандартов именно Евросоюза. Вся наша экспортная продукция должна соответствовать этому. А для этого нужно по всем позициям проходить сложную сертификацию, там, проверку качества, проверку предприятий. Денег на введение этих стандартов у украинских предприятий, как правило, нет, и мы оказались по всем направлениям в сложной и невыгодной ситуации. Натомість європейська продукція без перешкод потрапляє на український ринок. Для пересічного споживача це безперечно позитивне явище. Також такий стан справ має стимулювати вітчизняних підприємців виробляти більш конкурентоспроможні товари. А поки що від зони вільної торгівлі більше зиску отримують європейські виробники. Якщо українське підприємство не сертифіковане по стандартам ЄС, то його продукція взагалі не може потрапити на ринок ЄС. А ЄСівська продукція не сертифікована за стандартами України, вільно може продаватись в Україні. Тому зона вільної торгівлі у нас така однобока. І це показує статистика, що імпорт із ЄС у нас різко виріс, а експорт в 2015 році навіть впав на 30%. Ну, трошки підріс там на фоні падіння, по-моєму, 6% у 2016 році. Гальмується торгівля із ЄС і через наявність квот. Конкурентоспроможна українська продукція вичерпує їх дуже швидко. Зазвичай ще протягом двох перших тижнів року. Сьогодні Україна експортує більше 20 мільйонів тонн кукурудзи, а квота на Європу 400 тисяч тонн. Ми сьогодні експортуємо десь в районі 8-9 мільйонів тонн пшениці, а квота на Європу 900 тисяч тонн. Те саме стосується українського меду, те саме стосується української муки і інших видів продукції. Хотілося б, я не говорю вже за м'ясну продукцію, Україна сильна в виробництві м'яса птиці, в першу чергу, надзвичайно якісної птиці, але ця продукція знову ж таки квотується і квотується дуже серйозно. Тож тепер на порядку денному роботи української влади питання щодо розширення доступу аграрних експортерів до ринків Євросоюзу. На необхідності збільшення квот на експорт української продукції в країни ЄС неодноразово наголошував президент України Петро Порошенко. Над розв'язанням цього питання активно працює і Міністерство аграрної політики і продовольства, і профільний комітет парламенту. Робота ведеться серйозно. Вже прийшло розуміння, що вона непроста, важка і довга, але я впевнений, що пройде ще рік-два і наша продукція, в першу чергу продукція сільського господарства, вона буде бажана в Європі.
Аналітики, в свою чергу, наголошують, процес євроінтеграції рухається цілком нормальними темпами. Наразі ми знаходимося на стадії перехідного періоду, і наявність квот – лише питання часу. Ну, конечно, это же переходной период. Точно так же Украина ввела целый ряд квот на очень разные товары, на импорт продукции извне в Украину. И это процесс вот, убирания квот, он займет там, до 7 лет вот, в наших двусторонних отношениях. Окрім підвищення якості української продукції і відкриття нових ринків для експортерів, євроінтеграція – це ще й довгострокові іноземні інвестиції. Завдяки ним вдасться не лише модернізувати сільгоспвиробництво, а й вдосконалити логістику, переоснастити харчову, хімічну, машинобудівну промисловість та забезпечити підготовку кадрів. На цей раз агробізнес відвідав господарство Нічлава, що на Тернопільщині в селі Коцюбинці. Товариство Нічлава – основні напрямки діяльності – рослинництво і тваринництво. Господарство має 3 тисячі гектарів землі та 800 свиней. Щоб досягати хороших результатів, в справі сільського господарства не можна заощаджувати на будь-яких аграрних технологіях. Зокрема, це стосується сільськогосподарської техніки. Техніка КУН. Ми вперше в цьому році перейшли до плуга. Були варіанти, що можна було взяти плуг десь на 30% дешевший, на однорамний. Але мені спеціалісти, особливо спеціалісти КУНу порекомендували, якщо в тебе є чуть горбастий в місцевості, ти на тому не економ, і ми взяли дорожчий плуг. І я дивлюся, що я зараз не жалію, бо ми вже зараз орали, де горбасті поля, і там якість всюди, практично ми поставили орати глибиною там 28 см, він практично 28-30 см він взяв. Окрім нерівної поверхні ґрунту, з якою добре впорався французький агрегат, з березня цього року в селі Коцюбинці Тернопільської області практично не було дощів, що спричинило ще й велику посуху ґрунту, додавши клопоту господарству. Але кунівський плуг із цим впорався. Ми вже зараз зорали більше 1000 гектарів. Плугом ми задоволені, навіть при такій сухому літу він дуже прекрасно орить, прекрасно розробляє землю. Стоїть зривний болт, коли йде глибока оранка, дуже сильна нагрузка йде на корпус, щоб воно не гнуло, не відломлювало все. Його просто-напросто зриває і корпус подається в заднє положення. Оце теж дуже фішка. І про це розкажіть. І тут я хочу, тут така пластина, титанова пластина, така пайка, що вона не дає вироблятися. От бачите, ці детальки тут де немає, не виробляю, а тут. Це він вже виорав більше 1000 гектарів, і воно ще так, типу, нове. Щодо сервісного обслуговування, в господарстві працюють з аграрною індустріальною компанією, через яку придбали не одну машину французького виробника. Куновська, ще в нас є глибоко розрихлювач їхній, і ми далі будемо співпрацювати. Я бачу, що треба буде нам брати десь через зиму для передпосівного обробітку ґрунту. І в нас сівалка кукурудзяна є теж куновська. АІКО, аграрно-індустріальна, вам продавала КУН? Так. АІКО, да? Так, аграрно-індустріальна. А що можете сказати про неї? Наскільки зручно працювати з нею? Наскільки сервісне обслуговування, якісне, вчасне, все, гарантія? От, що можете сказати про цю компанію? Ну от я що хочу сказати, десь раз тиждень ми з ними на зв'язку, і коли в нас суха була земля, я побачив, що буде зношуваність допоміжних агрегатів, і вони зразу порекомендували, слухай, тобі треба цей набір мати, бо ми будемо йти на розширення техніки, і тому десь є співпраця і розуміння між ними і нами. Напівнавісні плуги на опорному візку Challenger 8T, розроблені під трактори потужністю від 300 до 410 кінських сил, від 7 до 13 корпусів. Транспортний візок плуга дозволяє значно зменшити навантаження на зачіпний пристрій трактора при обертанні, що забезпечує поперечну стабільність плуга в роботі, а також при транспортуванні. Плуг Challenger забезпечує відмінне витримування глибини оранки. Секційна шарнірно-з'єднана рама профілем 220 на 220 мм
дозволяє копіювати нерівності поля, зменшує незорані клини на краях та радіус розвороту плуга. Ексклюзивна розробка КУН трьохшарова. Сталь спеціальною термообробкою подовжує термін роботи полиці на 40%. Надійна робота на довгий термін корпусів плуга досягається за рахунок запобіжного болта, який спрацьовує на розрив. Таким чином не розбивається посадковий отвір. Болт витримує навантаження до 4000 кілограмів. Огляд агропреси на першому діловому. Ячмінь разом із пшеницею, рисом і кукурудзою є однією з важливих світових зернових сільськогосподарських культур продовольчого і фуражного значення, що користується значним попитом на аграрному ринку. Поряд з цим інтерес вітчизняного агробізнесу до вирощування ячменю останніми роками дещо знизився, про що свідчить динаміка зменшення посівних площ під цією сільськогосподарською культурою. Докладніше в журналі «Агробізнес» сьогодні. Що завадило цариці полів отримати високу врожайність у 2016 році? Чому українські аграрії отримують урожаї нижчі, ніж в інших європейських країнах? Однією з причин є значний вплив шкідливих організмів, проти яких варто застосовувати науково обґрунтовані системи захисту кукурудзи, що можуть запобігти значним втратам урожаю. Докладніше про цю та інші статті читайте в журналі «Агроексперт».